ось воно таке бажане і потрібне. Водійське посвідчення паралімпійська спортсменка-фехтувальниця з Ужгорода Надія Дьолох отримала з десяток днів тому у Львові. Адже жодної автошколи зі спеціальним учбовим авто для таких людей на Закарпатті немає. На кріслі колісному я пересуваюся вже 27 років, тобто це така значна частина мого життя. В дитинстві, коли мені було 10 років, я впала з черешні, ну, відповідно, травма хребта. Займаюся фехтуванням на візках, так, то є дуже важливо для мене. У нас війна, так, то ми не маємо змоги тренуватись в Україні і в Києві, як раніше тренувались, то зараз більшу частину часу ми десь шукаємо можливості тренуватись за кордоном. Ось і виникла в мене така потреба в тому, що мені потрібні водійські права, автомобіль, щоб мати таку свободу пересування. Пані Надія каже, аби знайти автошколу, де б могла пройти навчання, перелопатила весь інтернет. Найближче виявилося у Львові. Проте, крім офіційної оплати, додалися витрати на дорогу та проживання. А це по гаманцю вдарило суттєво. Ще й довелося добиратися на кріслі колісному. Зрозуміла, що в Ужгороді я не можу навчатись, бо немає ліцензії в жодної школи на машину з ручним керуванням. Так? То я підняла це питання в Закарпатській області. Я думаю, що воно буде якось вирішене в якийсь найближчий час. Школу, в якій я змогла навчатись, я знайшла у місті Львів, в університеті. В університеті львівському я здобула, ну, я пройшла спочатку теоретичне і практичне навчання. Надія Дьолох не єдина на Закарпатті, якій потрібне водійське посвідчення. Потреба пересування у авто у людей з інвалідністю неабияка. Питання адресуємо новопризначеному керівнику регіонального сервісного центру. Це питання розглядається, наскільки мені відомо, навіть була спільна нарада в ОВА стосовно того. Даний взагалі проект – це проект автошкіл для осіб з інвалідністю. Він стартував по Україні. І скажу вам так, що потроху особи з інвалідністю починають успішно складати і навчатися в автошколах. Я гадаю, що в рамках тих, яких ми зараз живемо, я думаю, що ця кількість буде тільки збільшуватися. І я гадаю, що найближчим часом так само це буде забезпечено і в Івано-Франківській, і в Закарпатській областях обов'язково. Павло Яцина також наголосив, що потрібно зробити, аби хоча б одна така автошкола з'явилася на Закарпатті. Від сервісного центру тут, скажімо так, тут говорить тільки одне. Нам потрібно створити умови інклюзивності в тому сервісному центрі, де будуть складатися цей теоретичний чи практичний іспити. І потрібно, щоб у нас принаймні одна з автошкіл була забезпечена цією спеціалізованою автівкою для складання цих іспитів, яка переобладнання на ручне керування. Сервісний центр, на жаль, це не прибуткова організація, це може бути здійснено тільки за субвенційні кошти. Наприклад, якщо з місцевого бюджету, чи з обласного бюджету, чи з якогось бюджету іншої територіальної громади буде прийнято рішення, вони будуть готові профінансувати таку автівку. То це можливо зробити. Заступник голови Закарпатської ОВА Олександр Пацкан запевнив, це питання взято на контроль обласної влади. Зараз ми знаємо, що дуже велика надається перевага людям з інвалідністю. Ми розуміємо, що нам буде тільки зростати. Так, ну, на жаль, така ситуація склалася з війною, що і держава, і область звертає на це велику увагу. І ми зараз розглядаємо таку можливість, і напевно зараз після брифінгу піднімемося до голови і, ну, піднімемо цю тему і проговоримо. Але вже це питання вже піднімалося неодноразово. Я думаю, хоча б почати з обласного центру і потім вже рухатися. Для старту планують закупити одне спеціально обладнане підручне керування учбове авто, яке може за потреби бути мобільним і використовуватися у будь-якому куточку Закарпаття.